Сьогодні у Чернігівському районному суді розглядатимуть справу громадянина Білорусі Юрія Політіки, якому інкримінують шпигунство. Він, за інформацією СБУ, неодноразово перетинав кордон з Україною і збирав інформацію про збройні сили. Під час затримання в його телефоні знайшли фотографії військових мап. Політіка своєї провини не визнає. Пояснює, ці картинки разом зі своїм другом знайшов в інтернеті. 15 або 14 штук гэтых файлов скачал. Але яны назву мелі зусім іншую, чым аказалася потым. То есть назва одна, а зміст зусім інші. І таму, калі мене допытвалі 1,5-2 часы, калі на Новых Ярылычах мене затрымалі, я не мог нават нічого пояснить. Они глотку драли, а на 3-4 часы меня змушивали, чтобы я подказал, что я этот файл отослал, что это была карта, что я ведал, что я шпигун. Юрій Політіка говорить, приїхав до Чернігова, щоб допомагати українському війську. По суті справи й досі не розглядали. Востаннє через відсутність перекладача з української мови на білоруську.